А далі будемо говорити про те, що ж треба знати кожному українцеві, коли він таки зібрався 25 жовтня на виборчій дільниці обирати собі місцеву владу. Про все це говоритимемо з нашим гостем. Він же у студії Дмитро Черетун, аналітик руху «Чесно». Наші вітання. Вітаємо вас, пане Дмитро. Так, тож, почнемо з того, що новий виборчий кодекс, йдемо за новою системою на вибори. Що потрібно обов'язково знати кожному українцеві, коли вони йдуть на вибори нині? Перш за все, потрібно знати, що на цих виборах ми стикаємося з новою виборчою системою, але варто зауважити, що вона діє не всюди, а лише в тих територіальних громадах, де обирається, де проживають щонайменше 10 тисяч виборців. Також ця система діє на виборах до районних рад і обласних рад. Це пропорційна система з відкритими виборчими списками. Вже багато про них говорили, так, але ще раз пройдемось. Не буде зайвим, нагадати. Так, не буде зайвим. Суть полягає в тому, що у відкритий виборчий список – це список, який подає партія, список кандидатів у депутати відповідної міської, районної чи обласної ради. І кожен з кандидатів з цього єдиного списку, він потрапляє ще у такий територіальний так званий список, який уже якби йде по конкретному якомусь округу. Тобто людина приходить на виборчу дільницю, що вона бачить в такому бюлетені? Вона бачить з лівого боку назву партії, яка висуває цих кандидатів, ну і прізвище першого кандидата від партії, який пройде в разі, якщо вона набирає 5%, він відразу гарантовано проходить. Праворуч, в правій частині бюлетеня, ми побачимо перелік цих кандидатів, яких саме висунула партія саме по цьому конкретному округу. Буде тільки прізвище і ініціали. Прізвище та ініціали, ну і відповідно номер. Одна партія може по округу висунути мінімум 5, максимум 12 кандидатів. І таким чином бюлетень з двох частин складається. Так, зліва від там, де назва партії, потрібно поставити позначку, галочку, хрестик або якісь, ну, відповідно, це найкращі такі символи, які позначають волевиявлення. І таким чином, щоб показати, що ви голосуєте за цю партію. А з правого боку ми побачимо, там, де прізвища кандидатів від цієї партії, там стоятиме такий трафарет. Трафарет для позначення двох цифр. Це, відповідно, номер кандидата у от саме у цьому територіальному списку. Там додатково поруч із прізвищами йдуть номери кандидатів. Тобто, якщо раптом ви забули, можливо, номер кандидата, за кого хочете конкретно проголосувати, вони там стоять і можна подивитись ще раз і просто поставити у ці трафарети. Ну, там бажано писати саме так, щоб було це зрозуміло. І саме ось за цим трафаретом, за цими лініями, як, можливо, хтось пам'ятає ще на от старих конвертах, коли позначали індекси. Варто також звернути увагу, що бажано писати номер цей так, як він зазначений у бюлетені. Тобто, якщо там стоїть цифра 1, то треба писати саме 1. Якщо раптом 0,1, то бажано писати все-таки 0,1. І це має бути максимально чітко і зрозуміло, щоб члени виборчої комісії при підрахунку зрозуміли, за кого ви все-таки віддали свій голос. Якщо раптом виборець поставив позначку навпроти партії, але поставив якийсь неіснуючий номер кандидата або просто не поставив його, такий бюлетень все одно вважається дійсним, він буде зарахований, але буде зарахований суто як голос за партію в цілому, без преференції якомусь конкретному кандидату. Такий бюлетень буде дійсний. Але все-таки важливо зрозуміти, що суть відкритих списків насамперед в тому, що ми, коли голосували за класикою за закриті списки, просто за партію, яку ми пам'ятаємо, ми голосували за весь перелік прізвищ і навіть за тих котів у мішку, які там є. Ми не могли надати преференцію якомусь одному кандидату. Тут же ж у нам надається така можливість. Ми голосуємо за партію і обираємо з цього переліку кандидатів когось одного, кого ми хотіли б реально бачити у відповідній місцевій раді. Угу. Тобто ця схема, ну, ця система, нагадаю, діятиме на виборах міські ради, там, де щонайменше мінімум 10 тисяч виборців і більше, а також в кожній, в усі районні та обласні ради.
Там, де громади мають менше 10 тисяч виборців, там буде система проста, мажоритарної більшості, тобто округ, звичайний округ, де висуваються кандидати. Тобто ми просто виборець прийде, побачить перелік прізвищ, які висунулись по цьому округу. Єдина відмінність в тому, що зазвичай від одного округу, як ми знаємо, обиралась одна людина, це був одномандатний округ. Uh-huh. Зараз зробили таку можливість, що там може до, здається, якщо не помиляюсь, до 4 кандидатів відповідно пройдуть по цьому округу. Тобто не лише перший кандидат, а також хто набере друге, посяде друге місце, третє, ну, відповідно, тобто uh-huh. це відразу кілька кандидатів пройдуть за кількістю голосів. Ну, і відмінність в тому, що тут можуть балотуватись, ну, могли балотуватись, подавати свої кандидатури самовисуванці, на відміну від цієї системи з відкритими списками, де кандидат мусив йти до якоїсь партії, щоб вона його висунула, тому що самовисування було неможливе. До речі, ще отакий нюанс. Чи зможуть потім всередині партії, так, вирішити підтягнути якогось кандидата, тобто українці проголосували за одного, але в них буде інший. Таке можливо чи ні? Так, тут варто якби додатково пояснити, що для того, щоб кандидат вважався, ну як виходить, в цій системі виборчих відкритих списків ще є таке поняття, як виборча квота. Uh-huh. Виборча квота, так, це вона розраховується територіальною виборчою комісією вже за результатами виборів. Там вони розраховують, скільки проголосувало, скільки місць в раді. Відповідно, вони вираховують, скільки, одним словом, коштує один мандат. Тобто, скільки голосів виборців достатньо, щоб отримати мандат депутата. Скільки коштує один мандат? В Україні однозначно звучить дуже. Так, але скільки голосів коштує один мандат? Мав на увазі, так, в переносному, звісно, сенсі. І таким чином кандидат, який набирає 25%, чверть від цієї квоти, він піднімається, от у цьому от списочку, який ми бачили в бюлетені, він піднімається вгору, і відповідно він першим буде заходити в Раду на ту кількість місць, яку отримала партія. Тобто, чим вище він набрав квоту, тим більше шансів в нього піднімається, він іде, проходить вгору. Решта кандидатів будуть вже проходити відповідно до того порядку, ті, які не набрали цю квоту, вони будуть проходити до того порядку, як вже їх ставила партія. Uh-huh. Тобто, важливо дуже, що чим більше голосувати саме, за, ще раз наголошу, за кандидата, за номер кандидата, тому що таким чином ви даєте йому преференцію, і ви таким чином надаєте, формуєте якби вплив на список партії власноруч, а не так, як сама партія визначила. До вашого питання, так, звісно, можливі такі маніпуляції, таке ставалось і на попередніх, уже після попередніх виборів, коли обирались відповідні ради, коли, наприклад, просто обрані депутати масово писали заяви про відмову від мандата. Їх змушували це робити? Важко сказати, звісно, чи їх змушували, тому що, звісно, кожен кандидат вправі відмовитись від обрання його депутатом. Але масовість такого явища, таке, наприклад, було в Харківській міській раді, це в 2015 році, депутати і кандидати, які пройшли від партії Відродження, перепрошую, від партії, яка ну, тоді балотувала. Зародження політики. Ну, тоді да, на той час, від однієї з партій, вони просто масово писали заяви і, відповідно, заходили інші люди. Цілком імовірно, що ці кандидати, вони, можливо, якби, ну, це робили з метою того, щоб завести конкретних людей. Можна так припустити. Тому що, ну, ще раз наголошу, дуже підозріло, що дуже багато людей писали ці заяви. Тому тут, на жаль, ніяк не вплинути на це, оскільки, ну, це воля кандидата. Але, ну, не можна включати такого, що дійсно можуть проголосувати за одного, дати преференцію одному кандидату. Але потім в результаті він може скласти свої повноваження буквально відразу, і зайде якась інша людина, яка не потрапляла за результатами виборів. Тому такий варіант можливий. Подивимось, як складеться це. Пане Дмитре, дуже багато зараз по телебаченню говорять про вибори, там дуже багато стратегій, фальсифікацій, махінацій, все що завгодно. Однак, дуже багато питань все одно у виборців, як же, що робити з тим бюлетенем. Давайте зараз ще таке коротке бліц-опитування. Якщо ми перше таке питання, коли ми голосуємо за партію, що там ставити? Галочку, хрестик, плюсик, має це значення чи ні? У виборчому кодексі зазначено плюсик або іншу позначку, яка позначає ваше волевиявлення. Бажано все-таки
до простих символів, які можуть прочитати члени, побачити, зрозуміти члени комісії. Тобто плюс, ставимо галочка. Плюсик. Плюс, галочка, галочка, добре. Це найкраще. Добре, далі. Якщо ми хочемо проголосувати, наприклад, за одну політичну силу, однак за іншого кандидата, це буде зіпсований бюлетень? Так, дуже важливо. Ми голосуємо за кандидата лише від тієї сили, за яку ми перед цим поставили позначку. Обов'язково це має бути, тобто, в одному рядку йде. Позначка і відразу праворуч цифра, номер кандидата. Цифра ми заповнюємо, якщо ви вже сказали, тобто якщо там одиничка, ми просто пишемо один у правому, так, цьому квадратику, правому сегменті, так, скажімо, трафареті. Так, якщо це 0-1, ми пишемо 0-1. Добре, тепер інше питання. Якщо, наприклад, людина хоче підтримати певну політичну силу, однак не хоче підтримувати жодного з кандидатів, скажімо. Якщо просто позначити там плюс, скажімо, за певну політичну силу і залишити пустим поруч номер, не зазначати. Так, це буде вважається дійсним, просто проголосували за партію, але без преференцій до кандидата. Якщо навпаки ставить цифру кандидата, але не позначать партію, то навпаки, це бюлетень буде недійсним. Це вже зіпсовано. За партію обов'язково треба поставити галочку. Ну і за кандидата бажано теж. Добре, я думаю, номер. Що це вже... Чого не можна робити на виборчій дільниці, отак, також конкретно? Що заборонено можна, законом? Звісно, або... так. Заборонено, по-перше, фотографувати свій бюлетень. А себе? Себе, ну, хтось ви можете зробити селфі, популяризувати. Ви можете зробити селфі, теоретично, але найголовніше, просто суть в тому, щоб не потрапило на камеру результати вашого волевиявлення, тому що це вже підпадає під норму навіть кримінального законодавства, розголошення свого результатів свого волевиявлення. В нас президенти, депутати люблять фотографуватися з бюлетенями. Як це може каратися, до речі? За це треба карати. Там є навіть кримінальна відповідальність, тобто, ну, там залежно від кваліфікації, може бути як адміністративна і кримінальна. Одним словом, цього не варто робити і в жодному разі, щоб це не стало, тобто, публічним. Тобто, якщо хочете селфі зробити, зробіть це так, щоб просто не було видно ваше бюлетеня з тим, за кого ви проголосували. Не можна псувати, рвати бюлетень. Ну, якщо ви раптом, ну, хтось, можливо, не хоче підтримати взагалі нікого, можна, звісно, там, ну, це, звісно, небажана така зараз з мого боку агітація. Ну, одним словом, не треба робити з бюлетенем якихось дій, щоб просто його псувати. Їсти, можна, наприклад, іншим, як це було. Чином зробити простіше там ручку позначити, щоб просто, якщо ви не хочете вже взагалі голосувати. Тобто навмисно зіпсувати бюлетень, так? Да, навмисно, ну, да. Звісно, якщо ви позначите там якісь дві позначки, то він вже буде зіпсований. Але фізичних якихось дій, таких насильницьких, робити з бюлетенем не варто. Ну і взагалі, якби дотримуватись порядку, заходити по одному в кабінку, до речі... Зараз з коронавірусом нові умови. Так, абсолютно, зв'язку. Саме правильно, тому що, по-перше, нові ставлять тепер вимоги. Обов'язково ми маємо прийти в захисній масці. Дуже бажано з власною ручкою, це з, ну, в першу чергу, це в інтересах виборців. Це бажано чи обов'язково? Ну, взагалі це рекомендація фактично, ну, обов'язкова. Ну, я... Не знаю, ну, чи будуть перевіряти наявність ручок, мені важко сказати у людей. І, можливо, все-таки навіть ручки будуть і в кабінках, якщо людина забула. Але, ну, в ваших же інтересах, в інтересах виборців, взяти свою ручку, щоб убезпечити себе. Обов'язково скористуватися антисептиком, ну, теж бажано, власне, свій мати про всяк випадок. Але вони будуть на виборчих дільницях, обов'язково. Так, мають бути. Перед тим, як заходите, після того, як ви вже вийшли з дільниці, так само скористуйтесь антисептиком. Ну, тобто дотримуйтесь всіх таких от заходів, щоб максимально убезпечити себе та інших. Якщо у вас, ще один момент, буде здійснюватись температурний контроль на дільницях, і якщо у вас буде підвищена температура, то вам запропонують, точніше, навіть наполегливо, мабуть, відведуть до кабінки, ізольованої кабінки має бути відведена для тих, хто має якісь там симптоми чи підвищену температуру, і він матиме змогу проголосувати окремо, ну, максимально окремо від інших. Угу. Тобто така можливість все-таки буде для таких людей. Їх не а будуть якщо виганяти. Люди чинитимуть спротив? Ну, якщо чинитимуть спротив, ну, звісно, поліція навряд буде поліція на буде, їм, я думаю, звісно, ну, не зможуть до них застосувати силу, але максимально коректно мали би пояснити, що, ну, це в інтересах і їх, і інших людей. Тобто, щоб, ну, мінімізувати ризик зараження, це обов'язково. Ще один момент, до речі, хотів би наголосити саме до процедури голосування. Таке іноді буває так, що виборці можуть помилитися в процесі голосування з ким, за то, з ким вони проголосували, за кого вони проголосували. Наприклад, людина ставить галочку, номер, і потім в один момент розуміє, що вона поставила номер або галочку не за того кандидата чи не за ту партію.
виборець має право замінити цей бюлетень один раз. Тобто він підходить до членів виборчої комісії і каже: «Я помилився в своєму виборі. Будь ласка, замініть мені бюлетень». Члени виборчої комісії відповідно видають йому новий чистий бюлетень. Вони його гасять. Ну там відповідно роблять там куток, відрізають. Ну, принаймні, як пам'ятаю, таке було. І потім відкладають його окремо, складають акт відповідний, тобто все задокументовують, щоб він в жодному разі не потрапив до бюлетенів дійсних. Так. І один раз людина може таким чином піти і сказати: «Я хочу поміняти бюлетень, я проголосував не так, як хотів». Але лише один раз. Тобто вдруге вже такого не вийде. Ну, але відповідно, якщо це бюлетень там в одну раду, в іншу, то по одному бюлетеню такому можна замінити. Але лише один раз, нагадаю. Тобто іноді от буває, я стикався з таким раніше, що люди кажуть, що я проголосував не за того. Ну, це особлива ситуація з клонами, коли була от на парламентських виборах. Проголосував не за того, за кого хотів. І цього разу також реєстровані, і видається, туди. Так, ну, це особливо буде, звісно, актуально, скажімо так, на виборах мера, бо там йдуть всі кандидати одне за одним. На виборах депутатів важко, мабуть, буде все-таки проголосувати за клона, тому що там йде чітко партія і навпроти список кандидатів. Тобто ми бачимо кандидат, яка партія його висуває. Тобто, ну, навряд можна... Ну, це треба дуже постаратися, щоб переплутати кандидата від однієї партії з кандидатом однофамільцем від іншої. На виборах мера треба бути уважним, якщо є такі клони. Тобто, якщо ви проголосували, наприклад, не за того, за кого хотіли, так само, якщо це кандидат в мери, наприклад, ви бачите, що ви проголосували не за того, це, наприклад, якийсь клон умовний, ви можете один раз піти і замінити цей бюлетень, сказати: «Я помилився, дайте мені, будь ласка, чистий». І відповідні проводяться дії, все фіксується, вам дають чистий бюлетень, ви можете ще раз проголосувати, ну, вже правильно. Так, як ви хочете. Якщо вже українець, громадянин здійснює волевиявлення, виходить з виборчої дільниці, його запитують, за кого ви голосували, для того, аби були результати екзит-полів, так? І кому можна це розповідати? Чи можна всім говорити? Чи може сказати: «Це моя особиста справа»? І в нас же матимемо ще так званий всеукраїнський референдум чи опитування, як його правильно називати. І чи в законі він, як ви думаєте? Значить так, щодо опитувань за межами дільниці. Звісно, дуже часто на дільницях так от працюють поза межами дільниць, працюють представники екзит-полів, вони підходять до виборців, і звісно, це право кожного виборця називати чи не називати, за кого він проголосував. Можна, звісно, поцікавитися зайвий раз, кого представляє ця людина. Це може бути не обов'язково якась соціологічна служба, це можуть бути служби, скажімо так, тобто не які проводять національний екзит-пол, а якісь місцеві, які там, можливо, в інтересах якоїсь партії просто попередньо роблять паралельний підрахунок таким чином. От. Це можуть бути такі теж, так, інтерв'юери. Це право кожної людини. Якщо вона, ну, довіряє тому, кому каже ці результати, ну, якби, власне, це не несе жодної юридичної для неї якоїсь відповідальності. На власний розсуд. На свій розсуд. Хоче, каже, хоче, ні. Щодо опитування з 5 питань, яке було анонсовано президентом України, ну, мені, якби, я не можу, якби, тут коментувати, звісно, якісь там питання саме там законності. Ну, про це вже було багато сказано. Звісно, якби це абсолютно воно до виборів, як ми знаємо, стосунку фактично немає. Це, ну, абсолютно, якби вони, якби це і позиціонують так, що це просто, якби, правильне доопитування. Хочу, звісно, ще раз наголосити, що воно не є обов'язковим в жодному разі. Людина, якщо ви бажаєте, ну, можете проголосувати, але це не є чимось зобов'язуючим, і законом фактично це не передбачено. Якихось законних там підстав, ну, таких, які б там визначали цей процес, що треба піти голосувати, як таких немає. На ваше бажання. Цікаве питання. Якщо ці люди будуть запитувати, власне, хто контролюватиме, чи не агітуватимуть ці люди перед тим, як заходить виборець на дільницю? Це поліція повинна робити? Це має робити, звісно, поліція, контролювати. Дуже, якби, важливо пам'ятати, що на дільницях мають бути присутні представники правоохоронних органів. До них в першу чергу завжди треба звертатися, якщо ви бачите якісь порушення, ваші порушують права, чи там, чи права інших людей, також спостерігачі є на дільницях. От, на таке має реагувати, звісно, поліція. Агітувати біля виборчих дільниць, ну і взагалі агітація, як ми знаємо, за день припиняється будь-яка. Тому якщо ви бачите, що відбувається агітація словесна,
чи на тих, хто проводить там опитування, те чи інше опитування, присутня якась партійна символіка чи прізвище кандидата. На таке варто звертати увагу. До там, кого поліції. Звертатися? Поліція, спостерігачі, вони присутні на дільниці, їх можна ідентифікувати, я думаю, легко, і повідомити їм про те, що от зараз за от буквально тут за межами дільниці, під дільницею відбувається там незаконна агітація. Можна це фільмувати на відео? Можна фільмувати, власне, якщо ви бачите явне порушення, то ну ніхто тут вас не обмежує в цьому, що ви це зафільмували. Ну і дуже дякуємо вам, дуже дякуємо, пане Дмитре. Отак, от конструктивно розібралися, як же голосувати нам уже. Цієї неділі, 25 жовтня.